Один за одним індивідуально та в парах. Містяни, що проходили повз палатку волонтерів, проявляли непідробний інтерес до пропонованої можливості пройти тест на ВІЛ-інфекцію. Серед них і пенсіонерка Людмила Олексіївна. Це важливо, знати все про своє здоров'я, состояння. Я плохо себе почуваю, в мене і цукровий діабет. І вирішила я провіритися на всякий случай, мало ли що там. Тим більше ковід этот самий, а він сопутствующий всяким этим самим. Палатка, де можна пройти експрес-тест на ВІЛ, працює на перехресті соцміста з травня. Волонтери кажуть, люди в більшості своїй не соромляться перевірити своє здоров'я. Хоча й засмучуються, що тема коронавірусу дещо посунула з повістки дня проблему розповсюдження ВІЛ-СНІД. Ежедневно ми можемо тестувати, наша палатка тут і на ринку ювілейній може тестувати більше 400 чоловік в день. Це можливість тестуватися. Ми, к сожалению, 400 не тестуємо, ми тестуємо в среднем около 250-300. Вот, люди радуют то, что люди идут тестироваться, люди узнают свой ВИЧ-статус. Мы параллельно проводим информационную, да, кампанию, рассказываем о путях передачи ВИЧ-инфекции. Раннее выявление, раннее лечение – это жизнь. И это не просто высокие слова. Поки ми спілкувались із Михайлом, позад нього швидко пройшли тести майже 10 містян різного віку, статі та статури. У всіх експрес-тест показав негативний результат, тож змарнувати такий шанс зайвий раз перевірити своє здоров'я було б цілковитим упущенням. Вирішив пройти тестування і я за 15 хвилин буду знати результат. Доброго дня. Добре. За 15 хвилин дізнався результат. Він негативний, тобто із здоров'ям все в порядку. Пройти безкоштовний тест на ВІЛ-інфекцію може кожен бажаючий. Спеціальні палатки стоятимуть на перехресті соцміста щосереди, щоп'ятниці та щосуботи – з 10 ранку до 3 годин дня. Аналогічна палатка розміщується і біля ринку ювілейний. Олександр Фефілатів, Микола Нечипуренко, Перший міський.